На календарі весна. Незабаром сонечко не просто світитиме, але й грітиме. Незабаром повернуться всі птахи, знову вберуться в зелені одяганки дерева. Незабаром всю планету заповнять пахощі квітів, які вже починають розцвітати. А знаєте, чим програма дитячої агенції Step by Step Minimix схожа на весну? А тим, що я, Діана Ілещук, та вся наша команда обіцяємо багато весняних вражень та неонових емоцій. Знайомтеся, вінценосний мухоїд. На перший погляд, звичайна пташка. Однак, якщо її подражнити, можна побачити шоу перевтілення. Мухоїд розпускає розкішний чубчик – жовтий або вогняний. Цікаво, що такою шевелюрою може похвалитися ще три птахи. Ось такий голуб з Нової Гвінеї, павич та вінценосний східний журавель. Щебетун, з яким вас за мить знайомитиме Діана Віщук, корони на голівці не має. Зате у нього є інша родзинка. І не одна. Дивимося! Нарешті весна, на деревах набухають бруньки, біжать струмочки, сонячні промінчики скачуть у блакитному небі. І знову чути їхні пісеньки, тих, хто першими прилітають, що навіть коли сніг лежить, щоб привітати українців з пробудженням природи. Здогадалися, про кого це говорить Діана Віщук? Ну, звісно, про справжніх вісників весни, галасливих шпаків. Знайомтеся, шпак звичайний, вага 75 грамів, довжина до 25 сантиметрів, довгий і тонкий дзьоб, міцні кігті, тривалість життя 12 років, облюбував всю Європу та Західну Азію, зимує в Африці. Запитаєте, чому він? А тому, що всі ви його знаєте, всі бачили, але впевнена, навіть не здогадуєтеся про суперздібності цього птаха. Заінтригувала? Чудово! Тоді поїхали! Родзинка перша. Шпаки невибагливі. Їм не треба розкішних гніздечок. Підходять дупла, ущелини під дахами, чиїсь нірки, чи шпаківні, які люб'язно майструють люди. Мабуть, саме завдяки цій непримхливості плямисті красені пристосувалися до життя на всій землі. Уявіть, колись у Нью-Йорк привезли 60 пар шпаків, а через 50 років вони стали найпоширенішими птахами в США. Та ж історія повторилася в Австралії та Новій Зеландії. Родзинка номер 2. Перші вісники весни – вірні друзі людей. Вони оберігають наші поля та сади від шкідників. Заглядають під кожен листочок, щоб не прогавити гусеницю, міль, хробака чи павука. А ще ці птахи люблять покататись на спинах овець чи корів. Не задля забави, а щоб повизбирувати кліщів та інших паразитів. Також у їхньому раціоні равлики, ящерки, фрукти, пшениця та нектар.
Складається враження, що шпаки – менажери. Правильно, у день вони можуть літати за їжею 400 разів. І це лише для пташенят. До речі, а ви бачили, як їхні малята смішно їдять? Любуйтеся! Продовжую вас дивувати. Шпаків, крім звичайного, є ще 12 видів. Найприкольніші – чорний, сірий і рожевий. Усі вони дружні між собою, але агресивні до інших. Зібравшись у зграйку, легко можуть вигнати зі шпаківні горобців. А в Штатах ці милі на перший погляд птахи витіснили з міст історичного проживання червоноголового дятла. Оце так! Наступна родзинка. Прогноз погоди. Так-так, пернатих співаків наші предки вважали синоптиками. Якщо вони довго не відлітають, буде суха осінь. Рано повернулися, де тепла весна. А якщо дуже голосно співають, то вночі треба чекати на дощ. До речі, про спів. Чи знаєте ви, що шпаки – чудові пародисти? Вони можуть виконати солов'їну дзвінку трель, можуть закрякати дикою качкою, загавкати, заквакати, відтворити звуки, які чули під час зимівлі в Африці, чи навіть заговорити. Ви правильно почули, якщо пересмішника взяти на виховання, то він швидко вивчить кілька фраз. Несподіванка, егеш! Привіт! І наостанок, шпаки люблять купатись, вправно ходять, неохоче стрибають і обожнюють виноград. А тому спостерігайте за своїм урожаєм, бо так можете наспробувати улюблені ягідки. Ну що? Вийшло в мене вас здивувати. Отож, бо природа дуже загадкова. Хочете знати всі її родзиночки? Не пропускайте рубрику «Дяновий щук». А поки що бажаю всім неймовірної весни. Такої веселої, дзвінкої, строкатої, як пісенька шпака. Бай-бай! Пропоную до вашої уваги топ місць світу, в яких весна по-особливому прекрасна. На 5-му місці в ньому Париж з його квітучим люксембурзьким садом. На 4-му – місто Рожева Казка Тітібу в Японії. Відкриває трійку лідерів нідерландський тюльпановий рай Ліссе. Срібло віддамо Ванкуверу, Канада, що потопає у цвітінні вишні. А містом, що завоювало першість, сповна намилуємося в рубриці Еріки Григорчук. Час пізнавати чудеса світу! Еріка Григорчук каже всім конішуа. Сьогодні ми мандруємо до міста з дивовижною архітектурою, чайними церемоніями та аніме. Тут замість букв малюють картинки. Тут можна побачити самураїв, сумоїстів та гейш. Тут роботи живуть поруч з людьми, а на обід подають суші з кита. Це місто-свято, місто-магніт, це місто-Токіо. Токіо –
це столиця Японії та найбільший мегаполіс світу. Він розділений на райони, і першим під наш приціл потрапляє Гінза. На його території примостилися кращі бутіки та ресторани, всесвітньо відомий театр Кабукі, музей поліції та тисячолітній імператорський палац, в якому господарює імператор Японії. Далі заглянемо в Сіндзюку. Це район хмарочосів. Один з них – Токійська мерія з оглядовим майданчиком на 45-му поверсі. А після прямуємо в район Сібуя. Для чого? Щоб пошопінгувати в гігантському торговому центрі Сібуя 109, побачити пам'ятник вірному хатіку, пройтися найбагатолюднішим у світі перехрестям. Його ви бачили в десятках фільмів. Та відвідати храм Мейдзі з ірисовим садом. Взагалі, храми – це одна з родзинок Токіо. Будете там? Не полінуйтеся побачити ще й найстаріший з них – Сенсодзі. Тепер занотовуйте кілька місць, які в Токіо must-see. Перше – найвища телевежа світу SkyTree. Її висота 634 метри. Якщо наважитися піднятися, то побачите все місто, мов на долоні. І навіть священну гору Фудзі. Друге – рибний ринок Цукідзі, на якому можна купити і морського їжака, і шматок акули. Третє – Legoland Discovery Center. Четверте – Disneyland. І п'яте, звісно, музей аніме. Всі ці хмарочоси, палаци та музеї не зрівняються навесні з парками Токіо. Чому? Бо наприкінці березня тут зацвітає японська вишня і розпочинається ханамі – національне свято споглядання сакури. Найкраще милуватися біло-рожевим чудом світу у парках Хамарі-кю, Йойогі та Уєнно. Уявіть, в останньому одночасно у цвіт вбираються 9 тисяч дерев, а вночі вони підсвічуються спеціальними ліхтариками. Це невимовна весняна краса. І наостанок, якщо будете в Токіо, обов'язково вирушайте в круїз річкою Суміда, щоб з корабля помилуватися сакури та познайомитися з сучасною архітектурою найбільшого мегаполісу планети. І не забудьте покататися на електричці Синкансен. Вона найшвидша і найкомфортніша в світі. Ось і все. Наша мандрівка завершилася. За черговою порцією мандрів та вражень приходьте наступного разу в рубрику «Чудеса світу». Еріка Григорчук чекатиме на всіх непосидючих. Музичний рік розпочався 60-ю премією Греммі. Її головним героєм став Бруно Марс. Він виборов 7 статуеток, зокрема за кращу пісню, кращий альбом та запис року. 4 нагороди повіз додому репер Кендрік Ламар, 2 – романтик Ед Ширан, а кращою новою виконавицею визнали Алесію Кару. Знаю я ще одну співачку, яка мріє про Греммі. Вона сьогодні під прицілом Каріни Миколюк. Насолоджуйтеся рубрикою «Музична скринька». Привіт усім! У кого музика? Не лише у плеєрах, але й в серцях. На ваших екранах Каріна Миколюк. А це означає, час знайомитися з топовою співачкою. Хто вона? Підказка. Суддя шоу «Х-Фактор». Ще? Після того, як ця зірка залишила серіал «Дайте Сані шанс», його рейтинг упав на 43%. І останнє. Це талановита і запальна Демі Ловато. Упс, я це вголос сказала. Ну окей, Демі Ловато. Демі
Димитрія Деволовато народилася 20 серпня 1992 року в Альбукерке. Дівчинка не знайшла спільної мови з однокласниками, тому перевелася на домашнє навчання, а розраду знаходила в музиці. До 10 років вона дружила з фортепіано, відтак взялася за гітару, а потім захопилася акторством. Так, це Демі ви бачили в дитячому телепроєкті «Барні друзі». Це вона зіграла в молодіжному фільмі «Програма захисту принцес». І це її голос звучав у проєкті «Дісней Рок у літньому таборі». Пісня «This is me» миттєво злетіла на верхівки чартів і зробила Ловато улюбленою меломані. Дебютний альбом Демі з'явився у 2008-му. Не повірите, співачка записала його за 10 днів. Та це не завадило творінню заскочити на другу сходинку Billboard 200. Наступний збірник подарував світу хіт «Here We Go Again». Третій Ловато створила в стилі R&B. Кажуть, надихнули її Кері Хілсон та Ріана. А четвертий і п'ятий альбоми просто перевернули кар'єру красуні. За неї взявся продюсер Тімбален і зробили фурор у світі музики. Найдрайвовішим, як на мене, тоді був сингл «Cool for Summer». Зараз Ловато теж не байдикує, вона активно бере участь у благодійних акціях, виступає проти знущань у школі, озвучує мультики з останніх «Смурфіки 3» та «Прекрасні». І, звичайно, пише пісні. Так-так, сама їх пише. Наприкінці 2017-го Демі випустила шостий альбом і з новою силою почала штурмувати хіт-паради. Ось ця пісня і досі сидить на їхніх верхівках. І на десерт цікавинки. Демі не уявляє свого життя без води, смачної їжі, любить гіркий шоколад, сир, яйця і свіжі огірки, спорту та соціальних мереж. Якось вона видалилася з них, але протрималась без своїх ловатиків. Це армія її фанатів лише один день. Співачка з дитинства дружить із Селеною Гомес, обожнює тату, має алергію на котів, ненавидить готувати, не любить фільми про Гаррі Поттера, краде з готелів подушки, займається серфінгом і має дві музичні мрії – записати пісню з Емінемом та отримати Греммі. Якщо вони здійсняться, Каріна Миколюк повідомить. А поки що прощаюся. До наступного акорду музичної скриньки. Бувайте! Ловіть новий тренд! Відомі дизайнери головною прикрасою цієї весни назвали сережки, але є вимога – вони повинні бути помітними, оригінальними і максимально великими. Дивіться, які варіанти пропонують Стелла Маккартні, Армані та Баленсіага. А після того будемо обирати модний одяг до цих прикрас зі стильною штучкою Амалією Агаларовою. Весняний аутфіт.
першими промінчиками майже теплого сонечка у стильних штучок прокидається непереборне бажання оновити гардероб. Не дивно, навіть природа свої шати змінила. І я, Амалія Агаларова, як завжди, готова вам у цьому допомогти. Готові трохи поекспериментувати? Тоді тримайтеся! Шопінг із камін! Так, температура за вікном не дозволяє ще відмовитися від верхнього одягу. А виглядати модно, хочеться. То що робити? Подарувати своєму гардеробу трендову курточку. Яка вона? По-перше, подовжена. По-друге, з капюшоном. По-третє, яскрава. Ага, нарешті дизайнери розбавили стриману зимову палітру барвами. Вам лише вирішити – фіолетова, лаймова, бірюзова чи квітчаста. Наші модельки Анастасія Душинська, Ольга Митрошина та Ані Піліпосяк вже свій вибір зробили. Подивимося, що в них вийшло. Не поєднуй денім з денімом. Окей, а тепер його забудьте. Весна 2018 вважає по-іншому. Джинсу багато не буває. І це підтвердять колекції Fendi, Dior, Stella McCartney, Tom Ford та Oscar de la Renta. Я не здивована, адже денім – це зручно, це комфортно, це красиво та універсально. Де ще знайдеш тканину, яка ідеально вписується практично в усі стилі – від спортивного до гламуру. А тому сміливо обирайте жакети з потертостями, юбки з бахромою, плаття з вишивкою чи штани із заклепками. А хочете взагалі денім Total Look? Він у тренді. Лише увага, джинс не повинен бути світлим. Зараз популярний колір темного індиго. Одна свіженька фешн-фішка – гра контрастів, любі стильні штучки. Цієї весни не можна бути невидимими. Сховайте в шафу все чорне, коричневе, сіре. Ну добре, не все, але пообіцяйте комбінувати те, що залишили з одяганками соковитих відтінків. Чудово підійде блакитний, смарагдовий, малиновий, жовтий, сталевий, карамельний чи такий популярний цьогоріч ультрамарин. І не забудьте про модні родзинки. Це сміливі принти, романтичні аплікації чи дірки на колінах. Головне правило весняного модного шоу – будь яскравим!
все-все-все. Фантазуйте, експериментуйте, моніторте рубрику Амалії Агаларви. І тоді навіть весна позаздрить вашим лукам. Чао! Чи знаєте ви, що звичайна жуйка може стати визначною пам'яткою, якщо їх сотні, тисячі, мільйони? У Каліфорнії є 20-метрова стіна, на яку жувальні гумки і місцеві жителі, і туристи ліплять вже 70 років. Цю алею намагалися чистити вже двічі, але все марно. На ній знову і знову з'являється різнобарна тягуча картина. До речі, а чи знаєте ви, звідки взагалі взялася жуйка? Її біографію для вас дослідила Анастасія Пристайко. Смакуйте! Найвідоміша телеведуча Опра Вінфрі її боїться, бо бачить сни, в яких жуючи втрачає зуби. Сьюзан Монтгомері її обожнює, бо може похвалитися світовим рекордом – бульбашкою діаметром 58,5 см. А культовий режисер Девід Лінч взагалі її колекціонує, використану, бо вважає, що погризані яскраві грудочки є кращою імітацією людського мозку. Це сучасні жуйки. А яка історія? Нащурійте вушка. Анастасія Пристайко готова вас дивувати. Отож, жуйку мали люди ще в кам'яній добі. Стоматологів тоді не було, а зуби якось рятувати треба, щоб не померти з голоду. Тому й чвакали все, що вважали корисним. Греки освіжали подих за допомогою смоли мастикового дерева. Майя споживали висушений сік гевеї, англійці – ялини чи сосни. З 16 століття в Європі почали жувати тютюн, але від нього жовтіли зуби, тож мода минула. А українцям смакував фруктовий клей з вишень, слив та абрикос. Першу жуйку виготовив і продав житель штату Мен, Нова Англія, Джон Куртіс у 1848-му. Через 21 рік винахід запатентував дантист Вільям Фінлі Семпл, а каучукова гумка побачила світ завдяки Томасу Адамсові. Він купив за безцінь тонну матеріалу і не знайшов нічого кращого, аніж зварити з неї жуйку. І що? І вийшло! Покупцям сподобався товар, а тому Томас організував його випуск у великих масштабах і першим додав лакричний ароматизатор. А далі з жувальною гумкою експериментували усі, кому не лінь. Але найбільшого успіху в цій справі досягнув бухгалтер Волтер Дімер, котрий презентував світу Bubblegum, придумав льодяники з тягучкою всередині і розробив формулу ідеальної надувної жуйки, яку застосовують донині. Тільки в наші дні за основу беруть не каучук, а синтетичну гуму і ще купу хімічних речовин. Ось так жувальний смаколик став нашим must-have. Добре це чи погано – вже інша історія. А ми переходимо до цікавинок. Цього року світ святкуватиме 200 років жуйки. Запам'ятайте, її день народження 23 вересня.
У Китаї за приліплену в'язку грудочку змусять заплатити штраф. В Англії можуть кинути за грати на добу, а в Сінгапурі жуйку геть заборонили. Щороку люди зжовують 560 тисяч тонн смачної гумки. З неї створюють арт-шедеври італієць Мауріціо Савіні, британець Бен Вілсон і Джейсон Кроненвальд з Торонто. І так, алея в Каліфорнії, про яку згадувала Діана, не єдина у світі. У Сіетлі є така стіна, в Міссурі – дерево, а у Вероні жуйками обклеїли будинок 13 століття. Сподіваюся, Анастасії Пристайко вдалося вас зацікавити. Продовжимо вивчати незвичайні біографії звичних речей наступного разу в рубриці «Майстерня винахідника». Приходьте! Зараз на ваших екранах рослина, яка має магічну властивість горіти та не згорати. Як? Чому? Насправді її ніхто не зачаровував. Просто білий ясенець виділяє дуже багато ефірних олій, які в спеку можуть самозайматися. Але палають лише вони, а квіти при цьому не страждають. Оце так. Є ще одна представниця флори, яка має незвичайну властивість і постійно викликає дитячі запитання «Чому?». З ними зараз розбереться Юлія Віщук. Не перемикайте! Ось ця індійська квітка викликає сміх. Африканський чагарник Атем солодший за цукор в 100 тисяч разів. Рослина телеграф може безперервно тріпотіти листочком. А дерево, на яке звернула увагу я, Юлія Віщук, нагадує сумну дівчинку, що схилилася над водою і гірко плаче. Ви здогадалися? Це верба. Але чому ж вона ридає? Хтось образив її, чи це такі витівки природи? Нікуди не відходьте від екранів. Знатимете відповідь на це запитання. Почнемо з наукового пояснення. Усі ви знаєте, що верба росте біля водойм. Її коріння повністю занурене у воду, а тому п'є дерево стільки, що луснути можна. Не проблема, скажете ви, існує ж випаровування. Та ні, не все так просто. Верба не може віддати надлишок води повітрю, бо воно біля річки чи озера вже й так вологе. І ось виходить, що до крон корисні речовини не дістаються. Це як ваш домашній кран. Що з того, що в ньому є багато води? Якщо він закритий, ручки не помиєш. То який вихід? Верба його знайшла. Зайву вологу зелена розумниця зливає через листя. Таким чином транспортує поживні елементи з води у кожну частинку, якщо можна так сказати, свого тіла. А людям здається, що вона рюмсає. Звідси і назва – плакуча верба. Є ще одна версія, точніше легенда, за якою на вербу перетворилася молода дівчина, ховаючись від розбійників, що вбили її коханого і хотіли вкрасти саму. Ставши деревом, вона оплакувала милого так гірко і довго, що поруч утворилася водойма. У який з тих варіантів вірити – справа ваша. А моя – продовжувати вас здивувати. Тому далі цікаві факти. Верба швидко росте. За рік може стати вище на 3 метри. Плаче дерево вночі або ближче до ранку. Також крапельки на його листочках з'являються перед дощем. Ця рослина вміє спілкуватися. Коли на неї нападають гусниці, виділяють спеціальні речовини, сигналізуючи сусідам про небезпеку. А ці, в свою чергу,
підхоплюють естафету і разом відлякують шкідників. У міфах стародавньої Греції вербу пов'язували зі світом мертвих. У індіанців вона уособлювала дружбу та гостинність. Китайці вважали покуттю символом пам'яті і дарували одне одному її гілочки перед розлукою. А в наших предків це дерево завжди було вишеном весни. Адже вкривається воно бруньками ще тоді, коли сніг лежить, а потім зацвітає сіренькими клубочками і кличе на банкет ранніх бджілок та метеликів, оскільки багате медом. Сподіваюся, вам сподобалася розповідь Юлії Віщук. Продовжу відповідати на дитячі запитання наступного разу в рубриці «100 тисяч чому». А поки що відпускаю вас насолоджуватися весною і прекрасними пухнастими котиками. Побачимося! Як гадаєте, скільки коштує ось цей іграшковий ведмедик? Затамуйте подих! 18 років тому на аукціоні Крістас за нього віддали 150 тисяч євро. Справа в тім, що таких чорних теді є дуже мало. Їх у лімітованій колекції випустила фірма Штайф у 1912 році, коли весь світ був у жалобі після загибелі Титаніка. Продовжує тему Ірина Короленчук. Час гостин в музеї дитячих забавок. Ірина Короленчук вітає всіх жвавих та грайливих музеїв дитячих забавок. Сьогодні в нас незвичайний експонат. Він не розвиває моторику діткам і з логікою не допомагає. Він не інтерактивний, не віртуальний. Але його не замінить жодна інша іграшка, жоден гаджет, бо це наш друг, який любить, слухає, підтримує і обожнює обіймати, коли ми спимо. Це пухнастий Тедді. My teddy bear has two eyes. My teddy bear has two eyes. I love my teddy bear. Є дві легенди появи Тедді – німецька та американська. Перша говорить, що плюшевого красення придумав у 1902 році Ріхард Штайф, який спостерігав в зоопарку за грою ведмедів і намалював іграшкове звірятко, що стоїть на двох лапках. З цією ідеєю він побіг до своєї тітки Маргарет, яка давно створювала дитячі іграшки. Природа посадила її до інвалідного крісла, але подарувала золоті руки. Майстриня пошила пухнастика, і саме він отримав головний приз на Лейпцизькому ярмарку, а потім став улюбленцем дітей у всьому світі. Американська ж легенда стверджує, кумедного Тедді пошила жителька Нью-Йорка Роуз Мічтом, взявши за зразок карикатуру з газети «Вашингтон Пост». Про кого створили цю смішну картинку? Про тодішнього президента США Теодора Рузвельта. Він був завзятим мисливцем, але під час одного з полювань не зміг убити клишоногого. Пошкодував і відпустив. Американцям настільки сподобалося ведмежа з карикатури, що вони почали замовляти в Ролз і собі таких. А назвали пухнастиків Тедді, це скорочено від Теодор. Як би там не було, та м'які звірята стали епідемією у світі. Їм присвячували пісні, знімали про них мультики і фільми, писали книги. Їх є понад 400. З'являлися ведмедики, школярики, військові, лікарі, моряки, клоуни. Відкривалися музеї плюшевих забавок. Лише у Великобританії їх 25. А ще іграшкою захопилися дорослі. Її масово колекціонували та й колекціонують. А тому на аукціонах віддають до Тедді Бір шалені гроші. Ось цього рекордсмена книги Гіннеса придбали за 110 тисяч фунтів стерлінгів. У 2005-му компанія Штайф
виготовила плюшевого друга вартістю 73 тисячі доларів. Цей красунчик в одязі Луї Вітон обійшовся власнику 1,5 мільйона франків. А цей не найдорожчий, але найвідоміший. Такий Тедді, пошарпаний з латками, з'явився 30 років тому. Його придумав податківець Марк Пейн, малюючи різдвяні листівки для свого друга. З тих пір зворушливий сірий ведмежа Мі Ту Ю живе у кожній дитячій кімнаті. І ще кілька цікавинок. До 100-річчя пухнастика зараз йому 116, провели чемпіонат Євротедді і випустили найбільшого плюшевого ведмедя з ростом майже 7 метрів. Найнепосидючіший Тедді через помилку поштової служби мандрував 3 роки і приїхав до господаря, подолавши 329 тисяч кілометрів. А нинішні іграшкові клишоногі – це взагалі чудеса техніки. Вони оснащені камерами, GPS, інтернетом, кнопкою тривоги. Якщо раптом з дитиною щось трапиться, вони вміють розмовляти, рухати лапками, оченятами, показувати емоції, ходити. А ще розробляється справжній робот Тедді для дітей, які довго перебувають у лікарнях і страждають від самотності. Але, чесно кажучи, не знаю, чи вдасться йому замінити плюшевих звірят. Адже так хочеться мати м'якенького друга, якого можна обійняти та поринути у сни. Тому цінуйте справжнє, а не електронне. Радить вам Ірина Короленчук. І прощайте до наступної екскурсії музеєм дитячих забувок. Приходьте, буде цікаво! Ми бачили прикраси з дерева, камінчиків, бісеру, листя і навіть черепашок. Але щоб зі столового приладдя? Так, я не жартую. І навіть можу показати вам ці шедеври з вилок. Дивіться і дивуйтеся, а потім зазирніть у рубрику «Дани Пристайко». Вона теж навчилася робити прикраси з того, що під руками. Весна зійшла на трон і одразу взялася пробуджувати, оновлювати, оживляти. Незабаром все навколо стане заквіченим та барвистим. Тож не дивно, що панянкам і дорослим, і малим теж хочеться бути кращими, красивішими, яскравішими. Хочеться зняти верхній одяг і прикрасити себе так, як дерева замаюються цвітом. Що ж, Дана Пристайко допоможе вам у цьому. А знадобиться нам звичайна блискавка. Не вірите? Перегортаю чергову сторінку щоденника захоплень. Тепер, що скажете, змінили думку після побаченого? Отож бо, звичайні застібки, які ми щодня бачимо в побуті, це невичерпне джерело дизайнерської фантазії. Адже вони можуть скручуватися, сплітатися, складатися і перетворюватися на хитромудрі браслети, персні, намиста чи брошки, які виблискують, немов самоцвіти, завдяки ось цим зубчикам. Впевнена, у Їдкомп Джадсон та Гідеон Сундбек це винахідники застібки. Навіть не здогадувалися, що їхнє творіння може стати таким модним трендом.
А кому нам за це дякувати? Дизайнерці з Нью-Йорка Кейт Кьюсак. У 2002-му вона виготовила перші прикраси з блискавок і зробила фешн-переворот. Її ідеї позичили відомі бренди для створення своїх ліній біжутерії і прихильники хендмейду у всьому світі. Вуаля! Ні, це не мій шедевр, але просто зараз разом з вами я постараюсь таке натворити. Не самотужки, звісно, а під пильним керівництвом чарівниці із золотими ручками Валентини Шилейко. Вітаю вас у програмі «Мінімікс». Добрий день всім, я теж вас рада привітувати. Ми будемо робити сьогодні майстер-клас брош. Що потрібно нам для роботи? Для роботи нам нужна буде молнія, основи для брошечки, ось такі заколочки, кусочок кожзамінителя, пістолет з силіконом і іголочки, і булавочки. Якої довжини має бути застібка? Длина застіжечки залежить від того, яку ми будемо робити брошечку. Сьогодні ми будемо робити брошку небольшу, значить застіжку ми беремо приблизно 2-3 см. З чого починаємо? Ми будемо робити брошечку небольшу, для тебе це стартовий варіант, тому будемо пробувати з небольших елементів молнію брати, нарізати на кусочки і робити ось такі блоки. От із цих блоків потім ми будемо вже произвольно составляти брошечку. Ти створиш свою, а я свою. Починаємо? Так. Да. Хорошо. Так, смотри, отрезаем кусочки по несколько сантиметров, может быть там 3-4 сантиметра. Края обязательно нужно будет зажигалочкой опалить, потому что оно будет распарываться, чтобы оно не распарывалось, чтобы оно было все аккуратненько. Вот такие кусочки мы будем делать, как лепесточек. Можно лепесточек, можно делать кружок. Их нужно зафиксировать иголочкой с ниткой. Ты уже когда-нибудь мастерила? Еще никогда. Никогда? Значит, тебе будет интересно. Фиксируем, отрезаем. И опять зажигалочкой отпаливаем, чтобы у нас все было аккуратненько. Вот такие сделаем несколько штучек, уже из них будем создавать брошечку. Ты все поняла? Да. Отлично. Начинай. До речі, перші брошки з'явилися в бронзовій добі. Тобто їм точно більше років, ніж нашій ері. А ще я чула, що на початку 19 століття це була єдина прикраса, яку дозволяли носити дівчатам. Крім націльного хрестика, звісно. Як давно вже цим займатись і чому вирішили саме з блискавкою працювати? Я работаю в основном с шерстью, а молнии не так давно я попробовала эти украшения. Мне очень понравилось, он очень стильный и достаточно быстро можно себе сделать аксессуар к какому-нибудь наряду. Итак, мы сделали с тобой основки. Ты видишь, у нас получилось несколько разных. И теперь будет самый творчески интересный процесс. Мы будем соединять. Ты будешь соединять, как тебе нравится, для того, чтобы ты себе потом эту брошечку могла одеть либо на украшение, на блузку, либо использовать для ободка. Начинаем? А за допомогою чого ми будемо з'єднувати? З помощью силиконового пістолета це все з'єднати між собою ці детальки. І потім візьмемо кожзам і приклеїмо на нашу брошечку для того, щоб воно мало акуратний вид. Красиво, оригінально і недорого. Хоча роботи Кейт Кьюса коштують до $2000. Та це не дивно. Серед її клієнток і фотомодель Яя Дакоста, і співачка Ферджі. Конструкция у нас достаточно хлипкая, если ее не посадить на какую-то основу, эта брошка долго не проживет. Нам это не нужно. Поэтому мы берем либо картон, либо какую-то плотную такую ткань и обводим ручечкой, обводим, чтобы у нас получился контур нашей брошечки, чтобы потом мы могли его аккуратно вырезать. И уже тогда к этому мы закрепим застежечку брошную. У нас есть черный кожзаменитель, можно взять также контрастный. Видишь, вот на контрастном, на таком сереньком, оно тоже интересно смотрится. Вырезай.
Так, смотри, теперь мы берем вот эту нашу основу, примеряем брошечку, чтобы мы не перепутали случайно сторону. Вот на эту сторону у нас получается. Мы ее должны закрыть кожзаменителем, либо какой-то тканью. Можно бархат, можно шелк, это уже не важно. Для этого мы берем и по контуру наносим тонким слоем вот так. Можно я спробую? Да. Теперь точно так же, как ты вырезала основу, ты должна вырезать кожзаменитель, только на 4-5 миллиметров выступать, заходить за край. Потому что потом мы будем надсекать вот эти места. Нам нужно закрыть вот этот вот, видишь, вот это ребро, чтобы наша брошечка была максимально аккуратна. Вот. Надсекаешь максимально до самой основки, потому что мы эти хвостики потом будем заворачивать, чтобы наше украшение выглядело тоже дорого и аккуратно. Теперь по маленькому кусочку вот так намазываем клей и сразу заворачиваем. И немножко растираем. И опять. Пока ты делаешь заготовочку для брошки, я буду тебе рассказывать, как потом нужно будет еще закрепить вот эту нашу основу, на которой будет эта брошечка прикрепляться уже непосредственно к платью или к блузочке. Мы из этого же картона вырезаем прямоугольник, чтобы он был приблизительно такого же размера, как наша заготовка. Клеим точно так же, как ты клеила кожзам, потому что наша брошечка должна быть аккуратна и с лица, и с изнанки. И потом у нас есть такой дырокол специальный, вот такой. Мы им будем делать отверстие для того, чтобы вот закрепить вот эту нашу детальку. Потому что если ты его приклеишь, она не будет хорошо держаться. И это будет максимально аккуратно и максимально прочно. Так, мы подходим уже к завершению. Смотри, у нас есть основа, есть сама заготовка брошечки, есть крепление. Мы теперь должны вот эти три части между собой соединить. Мажем эту основу, соединяем, и тогда ты можешь уже приклеивать саму брошечку. Давай. Не забывай, вот эти участочки ты тоже должна промазать, иначе потом будет отходить. Видишь, вдвоем удобнее делать, потому что кто-то мажет, а кто-то будет фиксировать. Теперь лишнее мы отрезаем, и уже останется только фиксация самой нашей брошечки. Вот такая брошечка у нас получилась. Ты молодец, ты постаралась сегодня, ты сделала большую работу, поэтому я тебя поздравляю. Ты дома можешь сделать оригинальный подарок любому празднику своим друзьям. Дякую. Що ж, спасибі вам за майстер-клас, було дуже класно. А вам, друзі, Дана Пристайко бажає незабутньої весни. Нехай ця брошка додає оптимізму, креативності та позитиву. Зустрінемося! Найсильніший м'яз в нашому організмі – язик. Його відбиток, як і пальців, унікальний у кожної людини. Кров пробігає щодня 19-кілометровий крос, а серце за рік б'ється приблизно 35 мільйонів разів. Ніхто не може чхати з відкритим ротом. До речі, в ньому живе бактерій більше, ніж людей на планеті Земля. А ще там виробляється 1,5-2 літри. Ой, ні! Про це вам Анастасія Працевір розкаже. Не прозівайте рубрику «Дивовижні ми». Лимон. Який запах. А смак? Б'юся об заклад, френдики, що зараз у вас почала інтенсивно виділятися слина. Чому? Бо мозок вирішив, що ви теж збираєтеся їсти лимон і дав команду підготувати рот до прийому їжі. Виходить, без слини це неможливо? Ну, звісно, Анастасія Францівір вже говорила вам, що в нашому організмі нічого зайвого немає. І зараз вам ще раз доведу. Отож, що таке слина? Прозора рідина, яка на 99% складається з води.
Але той 1% – це суміш корисних компонентів. Де береться слина? Ось тут, тут і тут. Це основні фабрики, на яких вона виготовляється. А для чого нам слина? Оце вже найцікавіше. Занотовуйте! По-перше, чудо-рідина змочує наш ротик. Не знаю, як би ми без неї рухали язиком і говорили. По-друге, оберігає від пошкодження зубки. По-третє, вона чудовий санітар, знищує погані мікроби, ось чому тваринки зализують свої рани. А по-четверте, без неї було дуже важко їсти. Міркуйте самі, як лише їжа потрапляє в наш ротик, з'являється слина. Вона змочує те, що ми жуємо, і перетворює в слизьку грудочку, яку легко проковтнути. А спробуйте це зробити без неї. Та ще, приміром, через твій хліб. Просто нереально. Також слина допомагає перетравлювати їжу, а ще без тієї мокрої помічниці ми б не відчували смаки. Докази та будь ласка. Висуньте язик і деякий час потримайте його назовні, щоб став сухим. Потім посипте на нього трохи цукру. Що кажете, не солодко вам? Тоді сховайте язик і знову змочіть його слиною. Смачні крупинки почнуть у ній розчинятися, і ви відчуєте смак. Увага! Слина не лише наш захисник, але й переносник усіх мікроорганізмів. Тому не забувайте полоскати рот, особливо після їжі, бо особисто познайомитися з карісом. І про цікавеньке, щодня в дорослої людини виробляється приблизно 2 літри слини, а за все життя організм її стільки виділяє, що цією рідиною можна заповнити 2 басейни. Те, що нічого, у верблюда, приміром, постійно в роті знаходиться близько 3 літрів слини. Спробуй його образити, і вся полетить у тебе. До речі, плюватися любить не лише горбати, але й кобри та павуки. А ось для людей це ненормально, непристойно, хоча не всюди. У багатьох африканських племен обрискати людину слиною означає ввічливо з нею привітатися. Може, і верблюди це знають? І ще дещо. При слові «лимон» слина з'являтиметься завжди. Це рефлекс, як моргання, його контролювати неможливо. На цьому наша чергова мандрівка всередину людського організму завершується. Приходьте наступного разу на зустріч з Анастасією Фрацевір. Впевнена, вам подобається разом із зі мною досліджувати дивовижних нас. Па-па! І на десерт, як завжди, рубрика для наших улюблених дорослих. Матусі й татусі, дідусі й бабусі, підходьте ближче до екранів. З вами вкрай треба поговорити порадниці програми «Мінімікс» Софії Пузіковій. Привіт, дорослі мімалята! Скажіть, чи знаєте ви таких дітей? Учора все гарненько вивчив, з інтонацією розказав, а сьогодні, коли викликали до дошки, почервонів, опустив очі і щось бурмоче, запинаючись. Однокласники сміються, а вчителька знову малює. 2. У вас така подруга? Сестра? Ви? О, це сором'язливість. Ні, не хвороба, але боротися з нею треба. І Софія Пузікова знає як. Кличте до екранів батьків. Починаємо рятувальну операцію. Отож, табу номер 1. Не можна безупинно говорити дитині, що вона сором'язлива. Тим паче дорікати цим. Так ви розвиваєте комплекс бридкого каченяти. Маля починає критикувати себе, вважати гіршим за інших, приписувати собі провину і закриватися ще більше. Так само забороняю вам обговорювати невпевненість свого чада з іншими людьми. Це нищить його самооцінку. Хочете, щоб дитина не ховалась за вашу юбку, коли до неї звертають? Підготуйте її до розмови. Складіть разом список виразів, які можна використовувати, спілкуючись з однолітками, незнайомцями чи вчителями,
а потім потренуйтеся в діалог. Це додасть дитині впевненості. Наступний крок – похвала. Так, так, це найкращі ліки від сором'язливості. Зробіть чаду комплімент. Поговоріть про його перемоги. Погладьте за гарну оцінку. Навчіть пишатися собою. Подякуйте за допомогу. До речі, побутові спецзавдання теж чудово допомагають. Погодьтеся, ніколи бентежитися, якщо мама попросила купити хліб, подзвонити тітці, замовити на вечір піцу і забрати в сусідки газету. Головне – побільше спілкування. О, спілкування! Для того, щоб побороти дитячу сором'язливість, проводьте більше часу із своїм сонечком. Цікавтеся, як воно провело день. Що нового дізналося, випитуйте про його переживання. Запропонуйте погратися разом. Словом, всіляко заохочуйте дитину до розмови, але не примушуйте брати в ній участь. Решту крапок над «і» розставить психолог Лілія Рачковська. Вітаю вас у програмі «Мінімікс». Звідки береться сором'язливість? Що її викликає? Привіт! Більшість дітей час від часу соромляться, але в деяких із них існують певні обмеження, які викликані тією самою сором'язливістю. Деякі діти вміють себе контролювати, а деякі дуже швидко розгублюються і втрачають тему, на яку вони спілкуються і через це соромляться. Існує дуже багато причин, які викликають сором'язливість. Однією з них є генетика. Деякі риси характеру зумовлюють появу сором'язливості. Ось це пов'язано з генотипом, який передається від батьків. Другою причиною є стосунки в сім'ї. Дуже часто буває, що дитина не відчуває підтримки від батьків, вона починає в певний момент лякатися, вона боїться, що її будуть осуждати, і ніхто її не підтримає і не надасть їй необхідної підтримки. Потім жорстка критика. Діти дуже сильно піддаються впливу з боку дорослих. Дуже часто, коли їх критикують найбільш близькі родичі, батьки або друзі, вони починають розгублюватися, вони бояться порушити якісь правила. І кожен раз, коли вони починають щось нове і отримують у відповідь від критику, вони в наступного разу не почнуть цього. Вони будуть просто соромитися і стояти в сторонці. Також можна до цього віднести емоційну сферу людини. Дитина, яка в ранньому віці емоційна і дуже тонко реагує на зовнішні подразники, велика вірогідність того, що вона в дорослому віці також буде дуже сором'язливою. Чи можна сплутати сором'язливість з чимось іншим? Да, дуже часті випадки, коли дитина виглядає сором'язливою, а насправді це не так. Бувають такі випадки, коли дитина не товариська, вона не потребує схвалення з боку дорослих, і вона в такій ситуації почуває себе комфортно. Це не сором'язливість, це просто такий тип характеру. Іноді діти намагаються бути лідерами, проте їм не вистачає лідерських якостей. І в тих ситуаціях, коли дитина хоче показати, що вона щось може, і в неї це не виходить, вона отримує, її засміюють, з неї знущаються, після цього вона замикається в собі і не хоче більше нічого робити. Також дуже часто плутають сором'язливих дітей з вихованими. Проте вихована дитина знає правила поведінки, і вона в цій ситуації почуває себе комфортно. А сором'язлива, вона хоч і знає правила поведінки, проте по-іншому не може себе поводити. Які проблеми приводить з собою за ручку сором'язливість? Чим вона страшна? Сором'язливість вона з часом може пройти, проте дуже часто вона в дітей так і залишається в дорослому віці. В дітей, які сором'язливі, дуже мало друзів через брак спілкування. Також вони дуже самотні, тому що вони кожного разу, якщо намагаються щось зробити і воно в них виходить, не виходить, вони починають замикатися, займаються самоїдством, в них дуже занижена самооцінка. Також хотілося б дуже звернути увагу на те, що діти, які сором'язливі, навіть якщо вони мають дуже сильні таланти в музиці або в спорті, вони не можуть їх показати через те, що вони соромляться, що в них щось не вийде, і кожен раз перед тим, як щось зробити, вони думають, ой, мене в цей раз знову засміють, ой, а якщо я десь там не так кину того м'яча, або я, можливо, не так намалюю цю картину. І через страх того, що їх осудять, або що з них будуть сміятися, вони соромляться цього і кожен раз просто промовчують. Також дуже велику увагу потрібно звернути на те, що діти, які в дитинстві сором'язливі і потім виростають і стають сором'язливими дорослими особами або людьми, вони піддаються впливу оточення і суспільства. Вони йдуть на поводу більш сильних і більш впливових людей. Кожного разу, коли вони і вважають, що це не так, і вони розуміють, що це неправильно, проте через свою сором'язливість і свій страх, вони бояться цього зробити.
вони погоджуються з тим, що їм доводять, і приходячи додому, вони починають знову себе дуже сильно самокритикувати. Вони стають дуже самотніми, і вони розуміють, що можливо вони могли звернути гори і поміняти щось в цьому світі, проте через те, що вони такі боягузи, вони цього зробити не можуть. Тому, шановні батьки, більше спілкуйтеся зі своїми дітьми. Для того, щоб дитина ваша виросла самовпевненою, дорослою і розумною людиною, щоб вона могла зробити якісь певні вчинки і якось змінити зовнішній світ, більше розповідайте їй про свої власні проблеми, які у вас виникали в дитинстві. Розкажіть якийсь курйозний випадок, коли, да, дійсно, ви вийшли, вас не вийшло, вас засміяли, проте ви спробували ще раз і вас це вийшло. Якщо дитина повинна йти виступати на якомусь утренніку в школі або в садочку, розкажіть їй, що тільки вона знає, як має бути насправді. І якщо вона припустилася помилки або забула якесь слово чи зробила неправильний рух, про це ніхто не знає. Про це знає тільки вона, ну і, можливо, батьки. А всі решту будуть приймати це за те, що так потрібно бути. Тому більше підтримуйте, більше спілкуйтеся, підвищуйте самооцінку ваших дітей. Який висновок робить Софія Пузікова? Без вас, батьки, нікуди і ніяк. Допомагайте нам, будь ласка, незалежно від того, сором'язливими чи забіякі. І любіть нас такими, якими ми є, адже ми – ваші дітки. Побачимося у рубриці «Батькам на замітку». Це була остання сторінка дитячої телеенциклопедії «Мінімікс». Побачимося за тиждень о цій же порі. Не прогавте зустріч з дивовижним, загадковим та цікавим. Ваша Діана Ілащук. Ось і все. Наша мандрівка завершена. Ви ж самі казали медленно, я медленно читаю. Почнемо з наукового пояснення. Усі ви знаєте, що верби росте. Що? Верби. Плямисті, красені. Що? Що ти сказала? Красені? Ну, а що красені? Що таке красені? Добре, скажи мені, що таке красені? Не знаю. Впевнена, у Дідкомп Джадсон. У Дідкомп. А я як сказала? Дідкомп. Давай. Смачені крупин. Що це було? І це її голос звучав у проєкті Disney про... Чи такий популярний теорій, що ви придумав у 1002 році... 1902. Опра Уінфрі її боїться. Опра Уінфрі. А що це таке? Срібло віддам Ванкувер. Дамо! Ага, все. У вас така про... Плаче дерево вночі або більше до ранку. І це лише для шпатенят, хотів сказати. Тешенята. У верблюда приблизно у верблюда гроті. Без води, спорту. Не важно, давай ще. Да, долавши 329. І гумкою експеримент. Ментували? Експериментували. Що? Експериментували. Унікальний у кожній людині. Ну як це у кожній людині? Чи це зняти верхній одяг і прикрасити себе? Так, як дерева... В яких місцях придумали? Сібуя, Сіньцзюку? Ще б похоже не придумали, чесно кажу. От у нас нормальні місця, а тут придумали якісь странні. Отож, табу номер один. Не можна беззупинно говорити дитині. Ось і все. Ці...